Маємо каганці, все маємо. Все маємо, коляда готова. Я бачу, що мороз такий добрий зимовий, я вже трошки підмерзла. Ви бачите наших колядників? Я вам хочу сказати, ті колядники вже давно мали бути. Так, де наші колядники? Я вам подивіться. А то не вони? А вон є! Привіт! Де ви були? Ми вас чекаємо. А де ми були? А, ми за баяном ходили. А, не завжди баян винен. До кого йдемо колядувати? Може, до тої хати? Так, так, так. Там мешкають доктори, вони щедрі, гостинні, сердечні. Знайте, люди, на землі світло є для світу. Засвітили каганці, нині Божі діти. Душу забери з пітьми, приведи до тями. А як ні до тебе ми прийдем з каганцями. Божий син прийшов для того, щоб минули вас тривоги, щоб усі могли радіти і ніколи не хворіти. Хто у нього щиро вірить, має силу понад міру і нічого не боїться, а співає весело. Добро, ліки ті небесні. Того не хапає зло, і страх, і тілесні. Захищає Боже Слово, є така вакцина. Вона зроблена з любові Господнього Сина. Божий Син прийшов для того, щоб минули вас тривоги, щоб усі могли радіти і ніколи не хворіти. В ньому є усе, що треба, лиш прийняти мусиш. Віднови серцебиття, розпали лампадку і духовне відкриття передай нащадкам. Божий Син прийшов для того, щоб